Салют, піпл! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. О, так, це воно. Ну що, друзі, сьогодні я вам розповім, як виробник жорстких дисків послав Росію туди, коли московський корабель. Також ми з вами подивимося на новенькі окуляри віртуальної реальності від Sony для PlayStation, на нові характеристики та можливості відеокарточок від зелених та на процесори від AMD. А також подивимося на зниження цін на відеокарточки, і це круто, і деякі моменти ще. Тож, годивитися, я створив. Ну а що, друзі, один із найбільших виробників жорстких дисків у всьому світі, тобто це компанія Seagate, видалила Росію із списку підтримуваних країн на своєму сайті, а також російську мову. Але варто зазначити, що компанія офіційно не заявляла про звільнення з російського ринку. І, до речі, ще раніше з аналітичного дослідження від Trend Focus стало відомо, що сумарні поставки жорстких дисків у другому кварталі 2022 року скоротилися. Причому йдеться як про загальну сумарну ємність, що відвантажиться, так і про штучні продажі. Тож за підсумки другої чверті року частка компанії Seagate на ринку становила 44,5%. І в результаті виробник зміг реалізувати 19,88 мільйонів HDD, це на 13,5% менше, ніж у попередній період. І для любителів знижок ігор та софту на сайті CDK Offers можна купити Windows зі знижкою. Додаємо у кошик, вводимо промокод HUMAN для додаткової знижки. Бум! Ціна тепер ще нижча. Оплата через будь-яку зручну систему, вводимо ключ, користуємося, профіт. Усі посилання в описі. Кілька днів тому повідомлялося, що компанії AMD і Nvidia, вони планують зниження цін на свої відеокарти поточного покоління. Для розпродажу запасів цих пристроїв, яких накопилося доволі багато за весь цей час. Ну, причина тут всім відома – сильне падіння попиту. А наші колеги з проєкту MyDrivers повідомили, що останні коригування цін не мали належного ефекту. І покупці не кинулися в магазини за новими відеокартами. А тому у вересні очікується ще серйозніше зниження цін. Про це колегам нібито повідомили джерела із Тайваню. Наскільки ж сильно буде знижена ціни на відеокарти в рамках наступного раунду, невідомо. Але вересень вже близько, в принципі він вже, мабуть, і наступив, коли ви дивитесь цей відос, а тому ми дізнаємося про все вже дуже скоро. Ну і я вам нагадаю, що до кінця поточного року обидві компанії також планують представити нові покоління своїх відеокарт, які мають запропонувати досить значне зростання в своїй продуктивності. А ми з вами рухаємося далі і бачимо, що Sony випустить гарнітуру PlayStation VR наступного покоління у першій місяці 2023 року. Компанія оголосила про це у своїх соцмережах. Ну а на момент запуску PSVR 2 вона матиме понад 20 ігор. Зокрема, Sony розробляє ексклюзивні VR-ігри для гарнітури, як от Horizon Call of the Mountain. Це буде такий окремий VR-проєкт на базі Horizon від Guerrilla Games, але з іншими протагоністами. Втім, в грі з'явиться і Елой. Це для тих, хто в нас грав все ж таки в Horizon, а для тих, хто не грав, це, друзі, головна героїня серії. І не лише вона, але й інші герої цієї гри. І, до речі, ще минулої зими Sony розкрили технічні характеристики своєї нової гарнітури. Тобто PSVR 2 матиме два OLED-дисплеї з розширенням 2000 на 2040, з частотою оновлення до 120 Гц, покращене відстеження рухів гравця, ну, зокрема, руху очей, до речі, також підтримка тактильного фідбеку з технології PlayStation VR 2 Sense, та водночас PSVR 2 буде дротовою гарнітурою, тож для роботи потрібно буде PlayStation 5 поруч. Ну і переходимо з вами тепер до центральних процесорів, а саме від AMD. Інсайдер Hurakis 5719 поділився інформацією про тестування інженерного зразка AMD Ryzen 9 7950X у CPU Z. І я вам нагадаю, що це 16-й ядерний 32-потоковий процесор з ядрами Zen 4. І TDP-шка тут 170 Вт. Ну а частота буста у релізної версії цього камінчика має досягати 5,7 ГГц. Шкода, що частоти інженерника з витоку не вказано. Тим не менш, в однопотоковому тестуванні Ryzen 9 7950X набрав 780 балів, а в багатопотоковому 16800. І виходить, що останнє значення ставить його на один рівень із 24-ядерним Intel Core i9 13900K. Ну а щодо флагманського Ryzen 9-го покоління, що йде, то цей камінь виявляється на більш ніж 20% швидше в однопотоці і на 40% швидше в багатопотоці. І до речі, друзі, якщо вам мало лише одних IT новин, то ласкаво вас запрошую на
свій канал Human Vast Games з приводу ігрової індустрії. Там ігрові новини, кіберспорт, переозвучення трейлерів українською мовою, топи ігор і багато чого іншого. Ну а також ви можете завітати на мій стрімерський канал Human Vast Кепські стріми, де ми з вами підтримуємо українських розробників ігор, граємо у горори через VR, а це ті ще обістрашки, і багато чого цікавого. Тож, якщо вам щось з цього цікаво, всі активні посилання в описі під відео. Ну, а ми з вами продовжимо і давайте подивимось на нову інсайдерську інформацію з приводу відеокарт від Nvidia. Наразі ж інсайдер FCL він опублікував інформацію щодо рівня продуктивності, а також енергоспоживання майбутніх відеокарт Nvidia RTX 4060 і RTX 4060 Ti. І якщо його інформація вірна, то RTX 4060 споживатиме 230-240 Вт енергії, матиме частоту графічного процесора в районі 2700 МГц і показуватиме в 3D Mark Time Spy Extreme близько 6000 балів. А це менше, ніж у RTX 3070. Ну а щодо RTX 4060 Ti, то тут інсайдер заявляє про частоти близько 2600 МГц, споживання в 270-280 Вт і результати в 3D Mark Time Spy Extreme 8600 балів. А оце вже результати рівня RTX 3080. Ну а хто не в курсі, то я вам розповідаю, що Nvidia має представити ці відеокарти у січні наступного року. Якщо, звісно, інсайдери не помиляються. А от старші рішення лінійки RTX 40 серії, ну тобто та ж 4090, з'явиться в продажу вже до кінця поточного року. Ну а тепер давайте трішечки про відеокарточки від Intel і подивимось, чи тепер вони хоч щось можуть у майнінгу чи ні. Нове програмне забезпечення вже було протестовано криптомайнерами, і воно підтверджує заяви розробників надомайнера. Відеокарта ARC A380 може запропонувати хешрейт в 10,2 МГц в секунду без будь-яких оптимізацій. І все це при типовому енергоспоживанні 75 Вт. Ну, як було виміряно під час тестування. І я вам скажу відверто, це не ідеальна продуктивність під час майнінгу. І виходить, що насправді вона навіть гірша, ніж відеокарточка минулих поколінь. Наприклад, та ж GTX 1660. Сама карта, вона страждає від обмеженої шини пам'яті в 96 біт і відносно малої кількості ядер. Це всього 8 XE Cores. Все це і дає ARC A380 типовий показник в 0,136 МГц в секунду на Вт, що набагато нижче середнього показника в 0,38 МГц в секунду для більшості популярних GPU на ринку. Ну а незалежно від налаштування ARC A380 вона не може майнити Ether, а лише Ethereum Classic. Ну це тому, що розмір DAC файлу для Ethereum він становить 5127 МБ, тоді як доступна відеопам'ять для ARC A380 становить 4832 МБ. Так, карта пропонує все ж таки 6 ГБ відеопам'яті. Але, тобто якщо її використовувати як основний графічний процесор, то операційна система споживатиме ресурси, які в іншому випадку використовувалися б для файлу DAC. Однак слід зазначити, що скоро Ether повинен перейти в режим Proof of Stake, десь між 10 та 20 вересня. А це означає, що видобуток цієї криптовалюти на графічному процесорі все одно буде неможливий. Тож майнери, скоріш за все, перейдуть на альтернативні валюти. Ну і наостанок. Трошечки вам інформації з приводу Samsung та їх рішення. Хоч графіка наразі Eclipse 920 у новітньому процесорі Samsung Exynos 2200 не виправдала очікувань, проте корейська компанія все одно продовжить використовувати графічні архітектури AMD RDNA у своїх SoC. При цьому не зрозуміло, де саме Samsung планує використовувати SoC із графікою Radeon, адже для флагманської серії смартфонів Galaxy S компанія вже підписала контракт з Qualcomm на кілька років. І іронічно тут те, що графіка Adreno у SoC Qualcomm створюється під керівництвом вихідця і та графічного підрозділу AMD Radeon. Тим не менш, процесор Qualcomm компанія Samsung планує встановлювати не тільки у смартфони, а й у планшети, ноутбуки та інші пристрої. Про це повідомляв раніше голова Qualcomm. А тому питання про сферу застосування Exynos з графікою AMD залишається відкритим. Ну а друзі, для додаткової інформації залітайте на наш Discord сервер під назвою Human Vast, активне посилання в описі під відео. Там ви і про IT щось можете поспілкуватися, і про ігри, і знайти когось в катку, і взагалі просто потеревенькати, провести гарно час. Наразі у мене для вас на сьогодні все. З вами, як завжди, був Human, і як завжди, кайфової вам гри.